Друзі мої, вітання. Приїхав зараз до себе на пасіку. Ну, як на пасіку, на тачок такий невеличкий. Переїз сюди 14 числа, 14 липня. 4 вулика всього. Вирішив попробувати, як вони попрацюють на сонячнику. Сьогодні 16. Хочу заглянути, яка там обстановка. Що помінялось за 2 дня. Заносять. Піднімається, магазин не піднімається. Тому що в даних вуликах є один рій і 3 вулика купляв пакети. От, мені цікаво, яка там у них установочка, так що зараз загляну і подивлюся, як там дівчаточка працюють. Так, ну що, друзі, пропоную заглянути в дану сім'ю. Дана сім'я роєва. Подивимося, яка у них обстановочка. Я думаю, що вони не набрали прям такої сили, як медовики, але тим не менше, я вирішив їх на сонячник відвезти, тому що вони букашки не бігають. Тому що вони досить непогано розвивалися. Зараз глянемо, що вони тут роблять. Ну, бачу, так неохотно вони до гори йдуть. Ну, от звідси є такий легенький набризг. Ну, пройшло всього-навсього 2 дня. В принципі, якщо були б сильніші, то вже, напевно, було б краще. Ну, от, легенький набриз є. Ну, щоб ви розуміли, вони сиділи на лощині. Їм довелося ще будувати все. І от зараз почали вже потихесенько сюди маленькими крапельками підливати. Так, ганімановські решітки я не використовую. Не знаю, правильно, неправильно. Якось не хотілося перешкоджувати їм при підйомі наверх. Ну так от, сінички потихесенько будують. Глянемо всередину, що там всередині відбувається. Друзі, що можу сказати, що смейка заслабенька для сонячника. Ну, от знову така рамочка, яка піде на відбраковку. Я їх спеціально поставив крайніми. Жалко, немає застаної, я б їх трошки піджав. О, ну тут, бачите, о, і маточка ходить тут. Ось вона. Зараз ми подивимося, чи в тебе є місце, куди сіяти. А от вона якраз от сюди ходила на засів. Свіжо відбудована рамочка. Ось з цієї сторони також засіяла. Так що, в принципі, я думаю, що вони тут ще місце трошки розчистять і дадуть їй можливість для засіву ще. Ого! От, закритий розпліт. Корму, звісно, вони тут піднесли собі. І це така сама ситуація. Також закритий розпліт. Ну, час тікає. Треба, щоб він вийшов хоча б тиждень. Тут свіжий засів. Ділка звідси вийшла і маточка сюди засіяла. Тут така сама ситуація. Яєчко. Так, подивимося ще на наявність закритого розплоду.
бачимо різновіковий засів. Звідси така сама ситуація. Так що їм треба тижнів зо два, щоб вони розігналися. Тут також дуже добре. Дуже добре. Така сама ситуація. От, скажімо так, був би вулик десятирамочний, було би то, що треба. Як бачу, 12 рамок. Ну ось знову залита рамочка нектаром. Сюди маточку взагалі навіть не підпускають. Так що був би десятирамковий, було би трошки веселіше. Ну от також закритий розпліт. Рамочки, звісно, підбиті конкретно. Ну, звичайно, такий взяток потужний. А то вони там сиділи в місті. Тому така ситуація, тому що у нас там взятку не було. І вони не давали можливості маточці сіяти. Уже відтепер починали берегти запаси корму. Ого, тут взагалі. Ух, тут вищеленна рамочка. І бачите, повністю залита нектаром і пергою. Так, непогано. Непогано, як для ройочка. Як для ройочка, досить непогано. Ще у нас приблизно місяць часу є. Так що за місяць часу, я думаю, що вони ще наберуть достатньої сили, щоб піти в зиму. Та й ще й піднесуть чогось. Митку трохи. О, отака, друзі, ситуація з руйочком. Якби похвалитися нема чим, але показую, як воно є. Така от ситуація. Перша моя кочівля. В принципі, я радий тому, що вона взагалі, якби в мене відбулася. От, я думаю, на наступний рік, дасть Бог, трошечки по-іншому вже буду до того всього відноситись. От. Ну, так як я початківець і тільки навчаюсь, я думаю, що все попереду. Зараз дякую, що переглянули дане відео. Всім гарних водозборів. Давайте, друзі, пока.